це боковий поручень, який фіксується і не дає змогу пацієнту, наприклад, важкому пацієнту, який може перевернутися і впасти. Гуманітарна допомога із Франції, електричні ліжка, легкі, зручні та функціональні для комфортного знаходження пацієнта на лікуванні, отримала Кропивницька центральна районна лікарня. Крім того, волонтери надали протипролежневі матраси та обладнання для реабілітації. Це все вже розподілено по відділенням та працює в палатах. Ліжка. Це є реабілітаційні кресла, обладнання для реабілітації, які стільці, туалети, які є вкрай необхідні для нашого лікувального закладу. От в реабілітаційне відділення для реабілітації військових. Щира вдячність, що нам допомогли, і дооснастили лікувальний заклад. Геннадій Гребньов, він же Віктор Орлі, французький художник та волонтер, з перших днів повномасштабного вторгнення зібрав французів, які плідно працюють для підтримки України. Навколо митця об'єдналися 1500 медичних працівників, лікарів, фельдшерів, фармацевтів з найрізноманітніших лікувальних закладів. Французькі компанії та волонтери постійно надають медикаменти, обладнання, палети, матраци, складські приміщення та забезпечують трансфер. Даніель Коген, Польсер Ветас, Асоціація Капіталь, PHE, Фармасі Гуманітер Інтернаціональ, компанія Оркін, Атель, Шантіє Новаль. 24/7 працюють для українців, для перемоги. У нас є кілька проміжних складів, де концентрується надходження нашої гуманітарної допомоги. Потім воно йде на центральний склад для формування вже і відправку в Україну. Щойно ми передивилися в лікарні ті ліжка, які прийшли, і ті, які навіть з нашим маркуванням, з етикеткою Кропивницький, тобто це саме ті ліжка, які були нам надані, які ми сформували у нашу фуру і відправили в Україну, і тут їх уже отримали, і вони працюють задля нашої перемоги. Кожна фура укомплектована не лише ліжками, це реабілітаційні крісла, це інвалідні крісла, інвалідні візки, це амбулятори, вони називаються, це для переміщення в просторі такі алюмінієві ходунки, це медикаменти і таке інше, тобто в фуру, як правило, кожного разу ми загружаємо близько 30 ліжок кожної фури. От якщо, наприклад, 30 ліжок помножити на 9, це 270 ліжок ми вже відправили сюди в Україну. Основна частина допомоги французьких волонтерів адресована для Кіровоградської області, серед міст Знам'янка, Олександрія та Олександрівка. За словами пана Віктора, ще одна лікарня Кропивницького буде повністю забезпечена сучасними ліжками, які надійдуть прямим трансфером із Марселю. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, CBN.